відіскоп. Власне, в Національній хокейній лізі, можливо, саме подібні акції десь більше як новинка сприймається, але під час поєдинків постійно якісь речі відбуваються. І ось це дуже приємно, що в далекій Північній Америці вирішили вшанувати пам'ять української простої людини, яка вболівала свого часу за Нью-Джерсі Девілс, на жаль, загинула. Звісно, нам це дуже приємно. А наскільки зрозуміла ось цей хід публіка, тут насправді важко сказати. Звісно, менеджмент команди, піар-служба команди, вони такі речі прораховують. І, мабуть, якби вони думали, що цього ніхто не зрозуміє, вони б не робили такі речі. Але так, як в Америці слідкують за подіями на сході України, то ця акція мала, якщо можна це назвати, певний успіх. І ви знаєте, там не лише вшанування пам'яті було, там імпровізовані концерти в холі, перед входом до арени були і українські пісні, і гімн виконувався людиною в українській вишиванці. Тож такий специфічний український вечір був тоді. Ну і приємно ще один момент, що і на льоду була людина, яка мала певне відношення до українського хокею, вихованець Харківської школи «Дружба 78», Даніус Зубрус, хоча він є гравцем збірної команди Литви, але саме свою хокейну освіту і за своїми ж словами також, це він мені в особистій бесіді підтверджував, що він вважає себе вихованцем саме української школи хокею. Так я гадаю, що десь певна ностальгія в нього за другою своєю батьківщиною теж була під час цього поєдинку. Вітіскоп. Спортивне відео.